хочу подякувати матерям, сповнитись перед вами, тому що дякуючи вашим синам, я живий лишився. Я був у тих подіях, але ми були трошки далі від них. Вони вистояли, не витримав бетон. «Укрпошта» з нагоди Дня Соборності України до 5-ї річниці завершення оборони Донецького аеропорту вводить в обіг поштову марку з такою назвою. Наша книга «Рекордів Чернігова» тепер поповниться ще одним рекордом. Тобто поліціянти представили, скажімо так, дуже так символічно через флешмоб, представили, скажімо так, День Соборності в нашим тризубом, нашою, скажімо так, історичною такою національною таким самим головним символом України. Це кадри з Донецького литовища. Саме тут, ховаючись за простріляними стінами, тримали оборону наші хлопці. Українські військові, добровольці, медики та волонтери протистояли навалі російських окупаційних військ та проросійським бойовикам, затято відстоюючи малесенький клаптик української землі. Бої тривали 242 дні з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року. 19 січня минули 5-ті роковини з часу завершення запеклого протистояння. Тут у мирному Тернополі доньки, сини, матері та дружини згадують своїх героїв. Наша область під час оборони Донецького аеропорту втратила 4 захисників: Івана Вітишина, Ігоря Римара, В'ячеслава Мельника та Володимира Труха. Мама останнього згадує сина з його портретом у руках. Він загинув під час боїв за Донецький аеропорт у 2015 році. Для неї сина завжди залишився героєм. Гордимося своїми синами, чоловіками, що боролися тяжкій боротьбі, тяжких муках, проходила їхня ця боротьба за Україну, але вони вірили, вони надіялися, що все буде добре. З такими словами на устах помирав мій син, він казав, що все буде добре, надійтеся на Бога. Аби вшанувати пам'ять загиблих кіборгів, тернополяни прийшли до меморіалу загиблим учасникам російсько-української війни. Згадали героїв хвилиною мовчання та молитвою. Аеропорт був, є і залишається отим символом стійкості, незламності українського духу, що жоден клаптик української землі, якщо його можна захистити від окупанта, його не можна віддавати ворогу. Серед тернополян – кіборг, який пройшов пекло Донецького аеропорту. Віталій Зварич на час боїв у Литовищі був командиром відділення взводу снайперів. Хочу подякувати матерям, сповнитись перед вами, тому що дякуючи вашим синам, я живий лишився. Я був у тих подіях, але ми були трошки далі від них, ми в пожежному депо були. Була ще пожарка, була ще вишка. Ваші сини були в терміналах. З нагоди вшанування пам'яті загиблих кіборгів родини 4 захисників та Віталія Зварича нагородили грошовими преміями. Військовослужбовці зазначили, сьогодні, окрім повільних і спокійних композицій, які в усьому світі виконують в честь загиблих воїнів, в Одеському аеропорту вперше прозвучав твір, написаний українським композитором Борисом Школовим для унікального інструменту. Цей твір був написаний для інструменту, який був створений з гільз різного калібру, які були привезені з війни. Сьогодні ми виконали цей твір. Звичайно, цей інструмент один, він знаходиться в Києві. Цей твір виконувався вперше нашими колективами, і він вперше прозвучав в Одесі. Усі присутні відвідувачі та пасажири аеропорту призупиняються, слухають виступ оркестрів, спілкуються та згадують українських воїнів-кіборгів.
Особливо, коли був дзвін, у мене були мурашки по шкірі, адже згадуючи події, те, як наші воїни захищали аеропорт, це такі, знаєте, спогади моторошні. Люди, які виходять з терміналу, вони переживають вперше такі моторошні емоції, тому що музика досить така жахаюча, такі акорди звучать, які якісь моторошні такі, що вони на тривогу якусь. Зрозуміло, що це не свято, а якась присутня тривога в аеропорту. Але все рівно в кінці якби мажорні акорди, і ми чуємо, що за нами буде перемога. У рамках всеукраїнської акції виступи військових оркестрів пройшли у аеропортах міст Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Львів, Харків, а також у торгівельно-розважальних центрах Чернігова та Вінниці. П'ять років тому під час оборони Донецького аеропорту загинули буковинці Олександр Боднарюк, Володимир Бузенко, В'ячеслав Мельник. Вони були кіборгами, загинули при обороні Донецького аеропорту і на захисті України. На центральній площі Чернівців для вшанування пам'яті загиблих зібралися військові, волонтери та родини загиблих. Дітки кіборгів отримали пам'ятні колони «Батьківське серце». Це пам'ятний колон оберіг, який вручає військово-цивільна спілка «Бойове братерство України», президентом якої є Павло Жебрівський, і всім діточкам, батьки яких загинули на захисті України, вони отримують таке серце. Це символічне срібне сердечко, яке має в собі рубінову краплю. За загиблими пролунав дзвін пам'яті. Тетяна Тарандзяна, Чигок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вони вистояли, не витримав бетон. «Укрпошта» з нагоди Дня Соборності України до п'ятої річниці завершення оборони Донецького аеропорту вводить в обіг поштову марку з такою назвою. Вона є даниною вшанування українських воїнів, які протягом 242 днів боронили Донецький аеропорт. Над ідеєю ілюстрації працювали і безпосередні учасники тих подій. Зображена события – це передача внутреннего состояния бойцов, которые были в те времена, защищали этот аэропорт. Вот. Потому что этот эскиз делали сами ветераны АТО. Войны АТО, которые были там. У Слов'янську відбулося урочисте спецпогашення художньої марки. Її тираж становитиме 130 тисяч, вартість 9 гривень. Філателісти кажуть, вона знайде почесне місце у їх колекціях. У нас завжди готові 8 колекцій, ми можемо виставити їх на будь-якому рівні. Всемирні виставки, національні виставки, регіональні виставки. Кстати, ми єдиний, мабуть, город, який на Україні має виставки постійно діючі. От ви можете подивитися. Це все історія, тільки в мініатюрі. Аби придбати нову марку у свою колекцію, на акцію спецпогашення з'їхалися філателісти з усього регіону. Анатолій приїхав з Краматорська. Каже, для нього ця марка стане великою цінністю. Вчора було 5 років, як розрушений був аеропорт, і вийшли оттуда наші мальчики. Їх назвали кіборгами. І цей блок посвящений кіборгам. Поэтому для нас, филателистов, это знаменательная дата. И интересна она еще и тем, что сегодня можно получить 3 штемпеля. А это для філателіста удача. Разом з маркою випущено конверт першого дня і 3 штемпеля. Придбати марку та конверт можуть усі бажаючі. Пожалуйста, ось зараз ми зробимо гашення, видадимо операторам і всі будемо продавати. Тобто будь-який момент до повної продажі, поки ми їх продаємо. В даний момент у мене 360 штук сьогодні. Ну, я хочу сказати, що вони вже закінчуються, будемо ще заказувати. Один конверт піде у Львів, не тільки в Слов'янське, бачите, тут адреса. Львівська та саме, собі я оставляю, ну і другу подарю. Погашення поштової марки сьогодні відбулось також у Києві. Вона стане нагадуванням про те, як було підірвано будівлю нового терміналу Донецького аеропорту, де під час вибуху обвалився дах і поховав під собою 58 захисників. Міжконфесійний молебень за мир в Україні. Декілька сотень людей в Івано-Франківську молилися за перемогу у війні. На Майдані Шептицького зібралися представники Української греко-католицької церкви, Православної церкви України та Римо-католицької церкви. Ой,
День Соборності України для проведення такої молитви єднання обрали символічно. Цей день Соборності, який ми сьогодні переживаємо в Україні, є, думаю, такою прекрасною нагодою для нас, всіх представників всіх конфесій християнських, разом молитися. Ми тим паче в церкві Римсько-католицькій переживаємо зараз тиждень єдності, екуменічної єдності між всіма церквами. І думаю, що це є теж таке свідоцтво, тому що наша батьківщина Україна зараз потребує цієї єдності, соборності, такого міцного теж духу. Сьогодні нам ще немало потрібно потрудитися, щоб Україна утвердилася на міжнародному рівні і в самій державі. Тому що ворог не дрімає, ворог чекає, щоб нашу єдність зруйнувати. Перед початком молитви у храмах міста та області лунали символічні дзвони, а віряни на площі молилися перед сімома чудотворними іконами, привезеними з різних куточків Прикарпаття. Ми духовенство різних конфесій Прикарпаття зійшлися на спільну молитву з нашими іконами чудотворними, адже ж ікони Святій Богородиця і Господь Ісус, вони позаконфесійні. І тому нехай Бог нас єднає сьогодні, благословить батьківщину Україну, щоб на майбутнє вже ніхто нас ніколи не поділив, а в Україні прийшов мир, Боже благословення. Франківці кажуть, пропустити таке духовне дійство не могли, адже вірять у силу молитви, яка здатна зупиняти війни. Молитва дуже важлива для єднання між людьми, для єдності нашої країни і взагалі для миру і спокою у нашій державі. Ми Божі творіння. Господь нас створив, і зараз це така біда в нашій державі. Тому треба молитися всім нам, всім, молодим, старшим, всім нам молитися за нашу державу, просити Господа милостині для нас всіх. Учасники молебню сподіваються, що така спільна молитва сприятиме подальшому єднанню українців. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Патріотичний флешмоб до Дня Соборності України провели в Чернігові працівники Головного управління Нацполіції області за участі курсантів вищих навчальних закладів системи УМВС. У заході задіяли 115 юнаків і дівчат. Поблизу Головного управління Нацполіції учасники флешмобу стали у формі тризуба і підняли вгору жовто-блакитні аркуші – символ єдності та соборності українського народу. Цей захід має такий патріотичний виховний характер для нашої молоді і повинен стати прикладом не тільки для поліцейських, але й для всіх громадян України, які проживають на території Чернігівської області, а також на території інших регіонів. Після флешмобу курсанти направилися до пішохідного мосту через Десну, аби з'єднатися в ланцюг і заспівати гімн. Ми будемо співати гімн для того, щоб показати, що наша країна для нас дуже дорога, ми її дуже любимо і будемо стояти на її чолі та боронити цю державу. Боронити всередині, боронити закон, стояти на чолі закону. Таким чином ми хочемо показати, наскільки велично бути об'єднаними, наскільки велично бути разом і наскільки це для нас важливо виховувати нашу молодь патріотами нашої держави. Майбутні поліцмени горді, що долучилися до патріотичної акції і у такий сучасний спосіб популяризували свято Соборності України. Працівник поліції повинен бути патріотом своєї країни, так як ми будемо захищати наші кордони, наших громадян. І взагалі це потрібно, це було як поклик серця. Ми майбутнє національної поліції і ми повинні бути одним цілим. Даний флешмоб вже внесли до книги рекордів Чернігова, яку започаткували в цьому році. Наша книга рекордів Чернігова тепер поповниться ще одним рекордом. Тобто поліціянти представили, скажімо так, дуже так символічно через флешмоб, представили, скажімо так, День Соборності в нашим тризубом, нашою, скажімо так, історичною такою національною таким самим головним символом України. Олександр Шевчук каже, що управління культури і надалі розвиватиме партнерські стосунки з поліцією. Єдиним дійсно історичним актом директорії
Актом, що яскраво висвітлив реальну перспективу для української державності, став процес Великої Злуки – об'єднання земель Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдиній державі Україні. Ще понад 100 років тому українці зрозуміли, що вони один народ, одна нація, і вони прагнуть жити в одній державі. У 1919 році відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цього дня, 22 січня, відзначають День Соборності. Яскравим проявом єдності, прагнення українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року. Війшло 3 мільйони людей. 3 мільйони людей – це на той час, да, в перший ланцюг, то я вам скажу, що більше вже потім, навіть часи незалежної України, ніколи більше людей стільки не виходило. Люди стояли від Львова до Києва на кожному метрі. Чорнова організація першого живого ланцюга проходила у Рівному підпільно. Ми взяли таку карту автомобільну і розбили її буквально по кожному кілометру. Де має стояти там певна група людей. От, закріплювали, розписували буквально це по прізвищах. Жіночки-пенсіонерки, значить, шили прапори. Отака величезна колона автомобілів розтягнулася, і ми в вікна всі тако виставили прапори. І як рушили, розумієте, ну, міліція хотіла зупинити. Ну, таку колону, кілька сот автомобілів зупинити неможливо було. Учасники ланцюга єднання зізнаються, такого піднесення, як тоді, не відчували ніколи. Але водночас було і лячно. За участь у заході можна було позбутися роботи. Страшно, бо ж стояли вони по обочинах двох сторін. Проїхала машина, видно, КГБшна, знімала всіх, хто там був. Але українець була учасницею першого ланцюга єднання у 1990 році. Стояла на вулиці Дубинській у Рівному. Їй треба було заповнити людьми 10-метрову ділянку. Запросила родичів. Ті не відмовили. Ми не могли заповнити ці 10 метрів, так на витягнуті руки. І таким чином ту площу все одно ми заповнили. Я пам'ятаю, як через дорогу з тих будинків досі почали виходити люди і дивилися на нас з осудом. Ми стояли і відчували, що ми зробили все це правильно і це треба так робити. З того часу пройшло 30 років. Відтоді в Україні живі ланцюги створювались неодноразово, символізуючи єдність українського народу. А День Соборності наразі відзначається на державному рівні вже щорічно. Анна Яцюк, Юрій Кобів. Новини Рівного. У Дніпрі триває активний розвиток медичної галузі. Зокрема, за 2019-й первинна ланка медицини зазнала значних змін. На її модернізацію міська рада виділила півмільярда гривень. Поточні успіхи реконструкції місцевих лікарень особисто перевірив очільник мегаполісу. Борис Філатов завітав до міської клінічної лікарні номер 1, де наразі триває оновлення. В зв'язку з реформуванням медичної сфери, здравоохранення. У зв'язку із реформуванням медичної галузі в Україні Дніпро має серйозні проблеми з недофінансуванням цієї сфери з державного бюджету, водночас медичної субвенції, яку цьогоріч заклав уряд, вистачить лише на один квартал. Після того, як мине перший квартал, ми не знаємо, де брати кошти. Проте ми активно співпрацюємо із головними лікарями та медичною спільнотою, навіть попри нестачу коштів, місто продовжує наводити лад у лікувальних закладах. Для прикладу, місто виділило 11,5 мільйонів гривень на придбання обладнання та медичних препаратів та погашення заборгованості за комунальні розрахунки міської клінічної лікарні номер 1, тож лише об'єднавши зусилля, можна впоратися із викликами, що диктує реформування галузі. Нещодавно заклад отримав рідкісне для країни медичне приладдя – систему цілодобового моніторингу рівня глюкози в крові дітей. Подібне обладнання наразі є лише у Києві, Харкові і відтепер у Дніпрі. Апарат відстежує зміни без проколювання шкіри, а всі дані заносяться у комп'ютер лікаря. Також гастроентерологічне відділення отримало прилад для виявлення бактерій, що спричиняють шлунково-кишкові захворювання. Наразі це єдиний такий апарат у комунальних лікарнях Дніпра. Ба більше, нині в закладі триває ремонт та оновлення остаткування приміщень. Зокрема, вже встановили нові шафи, тумби, сповивальні столики. Все українського виробництва на суму більше, ніж у пів мільйона гривень. Було закуплено цілий ряд унікальної апаратури в лікарні, яка дає можливість швидко і найбільш точно
обстежувати хворих дітей. І також ми закупили дуже багато меблів, які не оновлювалися з 1967 року, практично з дня заснування лікарні. І суттєво поліпшили умови перебування дітей і матерів з дітьми раннього віку у нашій лікарні. Там присутні ортопедичні матраци. Всього було закуплено 145 ліжок, близько 140 прикроватних тумб. Нині перша міська лікарня приймає дітей не лише з лівого берега Дніпра, а й з інших районів області. Щорічне лікування в закладі проходять майже 6 тисяч пацієнтів. Новітні зміни в лікарні вже встигли оцінити цьогорічні відвідувачі. Вони в захваті від нового устаткування, обладнання та сподіваються на подальшу якісну реформацію медзакладу. Дуже удобні матраси такі хороші. Дуже зручні ліжка та матраси. Тут навіть вдвох з дитиною можна поміститися, якщо забагато пацієнтів. Ми вже бачимо зміни. Думаю, буде легше проходити лікування, адже зазвичай це великий стрес і для батьків, і для дитини. Об'єктив, 27 канал.